мою думку, стара піцерія. По-перше, це перша піцерія була в Тернополі. І довший час єдина. Смак піци нормальна, смачна піца. Але там, крім піци, були ще і спагетті. Дуже, я, наприклад, дуже часто заходив туди, щоб з'їсти чи піцу, там, чи спагетті з томатним соком. Дуже, дуже смачно. Популярність. З самого початку вона дуже популярна. Вона була популярна серед студентства, то було щось. Студенти з фінансового інституту старалися не їсти в себе, а піти в піцерію, щоб так само і політехніки робили, і медики. Всі студенти там збиралися для того, щоб з'їсти піцу. Перша піцерія, перша піца, ми ж тоді поняття не мали, як піца справжня має виглядати. Коштувала вона, здається, десь 50 копійок чи навіть менше на початку. Ну, ми всі туди ходили з 83-го року, всі ходили на ту піцу. Вона нам всім страшно смакувала. І, чесно кажучи, до сьогоднішнього дня, хоч вже знаю, як смакує справжня піца, все рівно там регулярно купую по 4, по 5, по 6 піц і забираю додому. Бо той смак просто, він неповторний більше. Всі, хто в Тернополі жив, всі, коли ми зідзвонюємося, о, то треба буде піти в стару піцерію. Так що дуже добре, що вона існує з таким самим смаком, і хай існує далі. Чому вона досі популярна, як на мене, то це моя особиста точка зору, то значною мірою доступністю ціновою. Бо коли кажуть, що саме смачна піца, я в це не вірю, бо я куштував піцу в Тернополі в різних закладах. Є набагато смачніші піци, але вони дорожчі. Ну і ще третій фактор – це просто звичка. Звичка. І дуже добре, що вона збереглася, ця стара піцерія.